Рекордно довга. Друга сесія Чернівецької міської ради, яка тягнеться ще з минулого року, нарешті завершилася. На 7 пленарних засіданнях депутати обговорювали кандидатуру секретаря міської ради та членів виконавчого комітету. Їх навіть заслуховували в стінах ратуші. Щоправда, народні обранці претендентів не підтримали. Втім, у вівторок затвердили регламент, а нині – положення про постійні комісії. Сьоме пленарне засідання другої сесії міської ради розпочалося з виступів. Колишній депутат, а нині керівник органу самоорганізації населення Садгірського району Дмитро Сірман з трибуни заявив, що після ліквідації районних у місті рад місцева влада обіцяла надати більше повноважень та відповідного фінансування ОСНам. Однак… Ваші працівники хочуть переконати мене і інших керівників ОСНів, що термін наших повноважень закінчився і збори, які ми провели у грудні, не відповідають вимогам чинного законодавства. То виконавчий комітет міської ради, який діє на період скликання, на сьогодні повноважний орган, тому що ви всі не можете обрати новий склад виконкому. А органи самоорганізації – ні, тому що закінчилися повноваження ради. Де логіка? Тож садгірчани вимагають конкретних пропозицій від місцевої влади та план співпраці на 2016 рік. У зв'язку з економічною кризою в нашій державі робота чернівецьких комунальних підприємств практично паралізована. Причиною, за словами Анатолія Часанова, є субсидії, які держава надає населенню на комунальні послуги, але вони не відшкодовуються. Раніше сума пільг та субсидій для кожного жеребця в середньому була 20 тисяч гривень на місяць, а сьогодні вона вже складає приблизно 75 тисяч гривень. Борг держави на сьогоднішній день вже приблизно 2 мільйони гривень, це приблизно за останні 3 місяці. За словами Анатолія Часанова, наразі держава боргує кожному жерепу по 180-200 тисяч гривень, а складова тарифу на житлово-комунальні послуги не коригувалася з 2010 року. Жерепи не можуть здійснювати свої фінансові господарські розрахунки, і в зв'язку з цим відбувається ріст кредиторської заборгованості перед «Чернівці-Ліфт», Чернівці обленерго, ростуть борги за оплату субпідрядних організацій, які виконують важливі послуги. Тому жерепи не мають змоги проводити аварійні роботи та поточні ремонти будинків. А також це може призвести до того, що працівники комунальних підприємств можуть залишитися без зарплати. У зв'язку з цим депутати міської ради направили звернення до Кабміну та Верховної Ради України. А потім народні обранці перейшли до порядку денного і передусім затвердили положення про постійні комісії міськради. В ньому було дуже багато інноваційних краплень від громадськості, але, на жаль, частина з них технічно неможливо виконати у залах міської ради, тому що немає аудіо-відео записуючої техніки, а частина вони накладають ряд обов'язків і санкцій до депутатів, які суперечать закону, тому прийшлося просто технічно відредагувати, привести даний документ у відповідність до законодавства. Над положенням про постійні комісії працювала спеціальна комісія. Вона впродовж тривалого часу розробляла документ, за яким має працювати Чернівецька міська рада. Він буде діяти на період депутатів сьомого скликання. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Микола Стафі, Андрій Дуроцюк, Чернівецький промінь.